Згоріли живцем. Страшна трагедія у Харкові забрала життя 15 людей. Їхні тіла знайшли рятувальники, які прибули гасити пожежу у приватному будинку. Ще 9 забрали до лікарні. О 15:03 у місті Харків на вулиці Нижньогиївська, 150Б, у двоповерховому житловому будинку, попередньо переобладнаному під будинок для літніх людей, виникла пожежа на 2-му поверсі. О 16:14 пожежу локалізовано на площі 100 метрів квадратних, о 16:53 ліквідовано. На ситуацію одразу ж відреагував президент Володимир Зеленський. Доручаю Кабінету міністрів створити державну комісію для з'ясування причин цієї трагедії та напрацювання механізмів запобігання подібним надзвичайним ситуаціям у майбутньому. Міністру внутрішніх справ відкрити та взяти під особистий контроль відповідну кримінальну справу і в якнайшвидші терміни відповісти на запитання, які причини трагедії та хто в ній винен. Також глава держави звернувся до місцевої влади, аби та надала необхідну допомогу постраждалим та родичам загиблим. Загалом на момент займання у приміщенні перебувало 33 людини.